Слава Україні! Це канал Бородер, і сьогодні у випуску ми розбираємо королеву класик. І ще багато різних назв та епітетів ви можете знайти в інтернеті для цих перегонів. Париж-Рубе. Щоразу перед стартом у команди є чудово готові фізично та морально гонщики. Ідеальне обладнання та блискучий тактичний план, який одразу після нульового кілометру починає переміщення до сміттєвого відра. Поступово або разом. Це як ніде актуальне для найскладніших перегонів бруківкою, де небезпечна пригода може трапитися з вами абсолютно будь-де, аж до самого фінішу на історичному велодромі. Перші 80 кілометрів – це формування відриву та управління ним. Кілька речей впадають у вічі. Не приймають участь у втечі Jumbo та Ineos, наприклад, які мали доместиків попереду на турі Фландрії. Значно активніші ДСМ, вочевидь стендап минулого тижня не зайшов. А ще Матьє Ван дер Пул робить висновки зі своїх помилок тижневої давнини і тепер стабільно попереду в пелотоні. Голова групи – тут найбезпечніше місце. Боротьба за цю позицію – найнебезпечніша річ. Матьє вигризає кожне колесо, утримуючись попереду. Іноді навіть доходило до певного бруду, як от виштовхати в траву Паскаля Акермана. Четвірка поїхала вперед, пелотон пригальмовує, щоб зробити простір. Не встигає у відрив Нільс Егхоф. Активність ДСМ – не випадковість, вони націлювалися на високий результат. Доместик попереду був би для цього дуже важливим. Перша ключова точка – перший сектор, 29-й, якщо у зворотньому порядку, бруківки. Це те саме місце, де ваш план перед гонкою взагалі перестає існувати. Виграє цю лотерею Каспер Асгрен, він перший з тих, хто тут проколюється. Квікстеп отримує вагон нещасть. Кілька разів проколиться Сенешаль, той же Асгрен плюс ще кілька гонщиків потраплять у завали. Квіки зрештою вибули з боротьби. По вороті валяться гонщики Ineos, фотогенічно, але дуже боляче. І чергова невдача цього сезону спіткала Петера Сагана. Завал, контузія, екс-переможець вибиває зі свого останнього в кар'єрі Рубе. 117 кілометрів до кінця прокол отримує Ваут ван Арт. Це погано, але все ще можна виправити. Через 20 з гаком кілометрів – Аренберг, і потрібно терміново рятувати ситуацію. На його щастя, технічка поряд, велосипед замінюють, він швидко повертається в хвіст пелотону. Далі йде не дуже довга ділянка, коли траса виходить на широке шосе. Jumbo проводить відмінний рейд, переміщуючи команду в голову пелотону. Якби далі все відбувалося за планом, цей маневр був би тим самим непомітним спасінням. На жаль, спасіння їм більше не бачити. Ключова та поворотна точка Рубе – Аренберзький ліс. Це вузька фермерська дорога, що є великим битим камінням, досить довга, виснажлива та надзвичайно небезпечна. Ви просто не можете згадувати, що буде після Аренбергу. Ви не можете планувати тут атаки. Ваша задача – просто проїхати його з мінімальними втратами і далі вже дивитися, що буде. Аренберг – це проколи і завали. Перед лісом дорога йде трохи вниз, отже ви розганяєтеся на прямій та на повній швидкості влітаєте в каменюки. Прокол – ви будете далеко. Впали – це майже кінець. Тут тісно, отже чим більше гонщиків поруч з вами, тим більше шансів завалу. Це відомо всім. Отже, перше, про що ви маєте дбати – бути попереду до лісу та в якомога меншій компанії. Робимо крок назад. Бути попереду до означає боротися за це місце ще до прямої перед лісом. Отже, треба захопити місце раніше і просіяти чи розтягнути групу ще раніше, щоб не мати конкуренції. Ще крок назад, маємо чудовий чотирьохзірковий сектор бруківки Авелю Авалер. Вам треба бути першими на ньому. Десь ви маєте знайти місце, після якого остаточно вирішите все, тут потрібно гнати наповну. Jumbo знаходять містечко перед 20-м сектором. Поряд Матьє Ван дер Пул. Також тут Джон Дегенкольб, колишній переможець Рубе. Джон дуже добре знає всі проблемні місця. Він пробивається вперед та сідає другим колесом за Ляпортом. Так, він також думає, що саме час боротися за Аренберг. Ще раз, Jumbo не атакують, вони просіюють конкурентів перед Аренбергом. Пропустили потрібний момент Ганна та Педерсен. Трохи оперативніше зреагував Кюнг. Але загалом перед лісом Jumbo створили для себе перевагу. Згадайте про кол ВВА за 15 кілометрів раніше і де команда зараз. Все в них під контролем перед лісом. Єдине, чого вони не контролюють – голову пелотону, який перегрупувався. В Аренберзі починається місиво. Розкрутило покришку Дерека Гі, потім таке ж нещастя спіткало Мадіса Міхілса. І традиційна катастрофа. Завал в лісі, падають Асгрен, Райт, інші, ламає руку та плече минулорічний переможець Ділан Ван Барле. Це найбільша втрата Jumbo допоки. А ще цей завал породжує розрив пелотону. Ван Гойдонг відрізаний. Натомість Філіппо Ганна вивозить на собі Джанні Вермеерса та Яспера Філіпсена. Щойно ліс скінчився, прокол у Крістофа Ляпорта. Технічки немає, тільки механіки, які починають міняти колеса. Паніка в Ляпорта і тривога в очах Ван Арта. Щойно Jumbo мали перевагу, а тепер ситуація зовсім непевна.
Педерсен, Ганна встигають наздогнати першу групу, Філіппо привозить на хвості Філіпсена та Вермерса. Ляпорт за 30 секунд позаду. 5 кілометрів тому Юмбо володіли перевагою. І ось ВВА ізольований, натомість в групі з 13 чоловік троє гонщиків Альпецин. З цього моменту м'яч на боці команди Вандерпула. Топ-фаворит, топ-спринтер для фінішу на велодромі та якісний доместик. Ідеальна ситуація. Завдання номер один – не дати повернутися Ляпорту. Альпецин його поступово варить, і Крістоф змушений спуститися в пелотон. Все, переможець поїхав уперед. В пелотоні і в Лампард та Грег Ван Авермат шукають друзів, але нема таких. Практично всі фаворити попереду, інші побиті та проколоті. Натан Ван Гойдонг спершу очолює групу, а потім робить шас-патат – абсолютно безнадійну гонитву. Звісно, Ляпорт не зміг закрити 30 секунд простору, а Натан відіграє 1,5 хвилини. Для захисту можна сказати, що, по-перше, щось треба робити, щоб рятувати Ван Арта. Попереду ще купа бруківки, і у першої групи може статися прокол чи ще щось. Потрібно бути максимально ближче до них. А по-друге, можна вести власні перегони за топ-10. Ну а що? Альпецин починає думати над реалізацією більшості. Мат'є вирішує атакувати соло, ще за 50 кілометрів. Не пускають. Ваут як приклеєний, інші також пильнують. Група рідшає, та Альпецин все одно зберігає перевагу. Філіпсен на ривки не відповідає, його просто привозять в разі чого суперники. Для Яспера головна проблема – не випасти до велодрому, і він дуже ефективно зберігає енергію. Мат'є ризикує і атакує. Дуже небезпечно, з величезним ризиком опинитися в траві та на камінні. Не сумніваюся, багато інших на його місці після таких ривків закінчили би день в канаві. Один невеликий епізод – прокол Філіпсена. Група має великий розрив перед іншими, тому тут зібрані технічки. Команда швидко міняє Ясперу велосипед, і він повертається. Різниця між проколом Ляпорта – там після Аренбергу ніяких технічок бути поруч не могло, він втратив час, змінюючи колесо. Тут же все швидко і оперативно. Група доїжджає до останнього п'ятизіркового сектору. Дегенкольб трохи спробував рвонути, але вчасно повітив, що його не пустять. Добре тримається другим колесом. Мат'є знову робить спроби втекти, які йдуть на межі аварії. Яспер на бруківці везе групу, Дегенкольб – другий, і вирішує зміститися на узбіччя. Мат'є бачить простір та знову прагне атакувати, йде в нього. Яспер не бачить Вандерпула та робить рух в сторону узбіччя. Притирає Мат'є, той Дегенкольба. Джон падає в траву. Чудова гонка, але її кульмінація на узбіччі. Дегенкольб розраховував на високе місце. Для нього у відрив намагався потрапити Егов. І навіть в цій ситуації Джон зберігав шанси хоча б на топ-5. Але в групі хаос і атакує Ваут Ван Арт. Його зупинити не може ніхто, простір великий, але раптом Мат'є все ж наздоганяє. А за мить Ваут вже говорить по радіо. Це прокол і це катастрофа. Він пропускає всю групу, перш ніж змінює велосипед. Але Вандерпул поїхав і наздогнати його вже нереально. Залишається спокійно доїхати до фінішу, але ж це Мат'є. Другий передостанній сектор – всього дві зірочки. Зате має рівне гладеньке узбіччя, на яке дуже хочеться виїхати. І пластикові блоки, щоб гонщики цього не робили. Трохи озирнемося назад. Рік тому Ділан Ван Барле проїхав цей сектор рівно посередині, ризикуючи мінімально і тримаючи рівний темп. Натомість Ів Лампард та Ваут Ван Арт постійно петляли, шукаючи ділянки асфальту. Для Іва це закінчилося роками глядача, що стояв одразу після загороджувального блоку та не очікував ніяких маневрів. Але ж навіщо дивитися на чужі помилки, коли сам їх легко можеш відтворити? Дуже велике щастя, що Мат'є не скінчив як Ів. Наостанок Ваут Ван Арт робить черговий ривок, і в нього на хвості лишається Філіпсен. Все, це абсолютно виграшна ситуація, щоб Альпецин зробив дубль. Мат'є Вандерпул фінішує на велодромі та виграє свій четвертий монумент. Цього року на трьох легендарних класиках він переміг двічі та одного разу став другим. Вражаюча потужність. Яспер Філіпсен святкує перемогу команди за спиною приголомшеного Ван Арта. А потім легко виграє у Ваута спринт. Доїжджають Педерсен, Кюнг та Ганна. В десятку потрапляють Макс Вальшайт та Лоренц Рекс. Добирається в топ і Ляпорт. Алекс Крістоф, як і належить, виграє спринт із залишків пелотону. Юмбо діяли зважено та ефективно до Аренбергу, але отримали 33 нещастя пізніше. Навіть в цій ситуації Ван Арт міг перемогти, але отримав прокол. Альпецин і особисто Вандерпул зробили висновки після Фландрії та були уважнішими. До лісу команда мала МВДП у першій групі та двох гонщиків неподалік, які могли допомогти. Після отримали трьох гонщиків з 13 в групі та 2 з 7 перед ключовим моментом. ВВА міг би втекти, але група мала також шанси його би наздогнати. В підсумку – дубль. Дякую, що додивилися.
Як завжди, поділіться цим відео з друзями, прокоментуйте та поставте лайк, щоб про нього дізналося більше людей. Внизу посилання на сторінку Facebook з оглядами найбільших велоперегонів, а також Telegram з новинами велоспорту. Підтримайте ЗСУ. Телевізор, з якого ви дивилися велоперегони, не вкрав російський солдат, тому що його зупинили українські воїни. Якщо є змога, підтримайте також канал. З вами був Бородер. Слава Україні!